Країна – це особистості, які формують обличчя її історії. Своїм походженням, усім людським єством, долею, природою художнього генія Гоголь кревно пов'язаний з Україною. Микола Васильович Гоголь народився 1 квітня 1809 року в селі Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії. Полтавський рід Гоголів-Яновських походив з духовенства і виник наприкінці 16 століття завдяки породичанню з волинськими Гоголями. Його батько Василь Панасович був високоосвіченою людиною, яка тяжіла до літературної творчості, зокрема драматургії. З 1821 по червень 1828 року він навчався в Ніжинській гімназії вищих наук князя Безбородька. Юнак формулює думку про своє призначення. «Щодо мене, то я пройду свій шлях у цьому світі, і якщо не так, як призначено всякій людині, то принаймні намагатимуся, наскільки це можливо, бути таким». У грудні 1828 року Гоголь, сповнений райдужних планів щодо свого майбутнього, приїздить до Санкт-Петербурга. Столиця не справила на нього позитивного враження. Він пробує себе на державній службі, викладацькій роботі, в театрі, літературі. Незважаючи на невдачу свого першого твору романтичної поеми «Ганс Кюхельгартен», яку Гоголь опублікував під псевдонімом Алов, до нього приходить усвідомлення, що його покликання – літературна діяльність. Цього разу Гоголь звернувся до добре знаного українського життя і фольклору. Першим великим літературним твором Гоголя стала повість «Вечори на хуторі біля Диканьки». Вона викликала схвалення Олександра Пушкіна. Відтепер Микола Васильович стає своїм у колі популярних петербурзьких літераторів. Знайомиться з велетнем російської поезії Жуковським, товаришує з Дельвігом, Максимовичем, Погодіним. Добрі стосунки налагоджуються у Гоголя і з Пушкіним. Є легенда, що ідеї «Ревізора» і «Мертвих душ» підказав драматургові саме Олександр Сергійович. 1834 року Гоголь хоче спробувати себе як викладач історії в університеті Святого Володимира в Києві, в якому ректором став його друг Михайло Максимович. Коли цим прагненням не судилося збутися, Гоголь почав читати лекції з всесвітньої історії у Санкт-Петербурзькому університеті. Проте незабаром повертається до літературної діяльності. У 1835 році були опубліковані «Арабески», «Погляд на утворення Малоросії», твір «Погляд на малоросійські пісні», де йдеться про українську минувщину, закарбовану в українській народній пісні. Того ж самого року світ побачив «Миргород» – збірку з 4 повістей, серед яких «Тарас Бульба» – твір, що відіграв визначну роль у розвитку української національної свідомості. Вершиною літературного досягнення став написаний у 1836 році «Ревізор», у якому сучасний йому світ названо «Страшним судом». У «Ревізорі» вперше пролунав у всій потужності сміх крізь сльози Гоголя. Цього ж року Гоголь від'їжджає до Європи. Спочатку він відвідує Німеччину, потім Швейцарію, Францію, Іспанію. Проте враження його від цих країн були вельми стримані. Зовсім інше ставлення письменника було до Італії. Йому до вподоби було жити в цій країні. Він закохався у Рим, де написав перший том поеми роману «Мертві душі». Плідно працював над створенням нових і переробкою вже написаних творів. У січні 1848 року Гоголь вирушає до Єрусалима, аби вклонитися святим місцям. У квітні того ж року, сповнений вражень, письменник повертається до Росії. Живе в Одесі, Петербурзі та Москві, весь час працюючи над другим томом «Мертвих душ». Але на тлі глибокої душевної кризи життя втрачає для нього сенс, і він згасає. У ніч на 11 лютого 1852 року Гоголь спалює другий том «Мертвих душ», а за 10 днів видатний прозаїк і драматург відходить у вічність.
Гоголя поховали у Свято-Даниловому монастирі у Москві. У 1931 році його прах перепоховали на кладовищі Новодівичого монастиря. На його пам'ятнику викарбувано слова пророка Єремії: «Гірким моїм словом посміюся».